Я певен того, брати і сестри, що в усі часи, незалежно від обставин, хрещення в помісній церкві було великим святом. Незалежно від того, скільки братів і сестер вступали в завіт з Господом. Це завжди було свято. І в 64-68 роках, коли апостол Петро писав своє послання, я певен того, що це також було святом. Апостол Петро пише послання з Риму, де, скоріш за все, незабаром зустрінеться з тим, кого він так палко любить через мученицьку смерть. Послання було написане християнам з Понту, Галатії, Каппадокії, Асії, Віфінії, християнам, які жили на той час, сучасна Турція або Кавказ. Рим вже підпалений Нероном. Вже йдуть гоніння. Християни зазнають величезних незручностей в своєму житті. І от я хотів би, щоб сьогодні ми десь перенеслися туди, в 60-ті роки, 80-ті роки, коли апостол Петро писав послання, що тоді було хрещення? Що тоді відчували наші брати і сестри, коли робили публічне проголошення своєї віри? Покаяння – це щось інтимне. Це те, що може бути в кімнаті, в лісі, де завгодно. А от хрещення, воно вимагає публічності. Це не початок християнського життя. Ні в якому разі. Це продовження. Це яскраве продовження життя, яке почалося з навернення. Але це продовження вимагає публічності. Вибір, який стояв перед християнами у часи імператора Нерона, він був важкий, мучительний. Відображався не тільки на самому християнині, але й на тих, хто його оточував. Гонінь, певно, зазнавала вся родина. Ось ця подія, яка є знаковою для кожного християнина, вона на наступний день могла перейти з річки в амфітеатр, коли людина ставала на видовище, і її життя закінчувалося в один момент. Я дуже рекомендую для прочитання такі книги, як «Щастя загубленого життя» Храпова. Я не знаю, чи є переклад, певно, вже є. Це дуже потужна книга, яка розповідає, що переживали наші брати і сестри під часи радянської влади, коли церква також зазнавала певних гонінь. Я дуже рекомендую для прочитання книгу «Безумство Боже» Ніка Ріпкіна або «Поклик» Освальда Гіннеса. Бо сьогодні нам певною мірою легко. Коли наші брати і сестри вийдуть з води, ми будемо їх вітати. Це буде гучно. Перед будинком молитви фотографувалися. Тобто ми не приховуємо цього. Я навмисно взяв таке фото, якщо бачите на телевізорі, можливо на проекторі, коли хрещення зазвичай звершувалося вночі. Це було проголошення церкві, що брат чи сестра, вони ставлять певний маркер в своєму житті. І вони готові слідувати за Ісусом аж до смерті і смерті хресної. Апостол Петро під керівництвом Духа Святого втішає християн, які перебувають у гонінні, дає їм надію, показуючи перспективу вічності тим, хто публічно вирішив проголосити про своє рішення. Апостол привертає увагу братів і сестер на досконалий приклад святого життя в самих скрутних обставинах. І це приклад нашого Господа Ісуса Христа. Коли Дух Святий торкається серця, людина змінює свій погляд на життя і на страждання. І хрещення є публічним проголошенням цієї зміни. Коли Ісус Святим Духом торкається серця, людина зцілюється від хвороби гріха, і хрещення є
публічним проголошенням цієї зміни. Коли Ісус Духом Святим торкається серця, людина повертається до Батька, до того, хто її створив, до того, хто її відродив, бажаючи єднання з Богом. Хрещення є проголошенням цього повернення. Петро буде писати про те, що страждання, вони неминучі. Це можуть бути фізичні страждання, це можуть бути духовні страждання. Коли людина, відроджена людина, вона починає помічати в своєму житті те, на що раніше у неї були закриті очі. І тепер, роблячи щось погане, можливо, в своєму житті, вона буде мучитися. Я думаю, відроджені люди, ви розумієте, про що я говорю. Коли раніше ти просто не замічав своїх десь образливих слів, сьогодні ти картаєш себе, бо Дух Святий працює в твоєму житті. Петро говорить про те, що зцілення від гріха, воно буде видиме оточуючим. Твоїй родині, твоїм близьким, тим, хто з тобою працює. Петро говорить, що повернення людини до Творця не гарантує, зовсім не гарантує збереження твого тіла. Твоє життя не стане легше, але твоя душа буде спасенна. І сьогодні саме ви проголошуєте, ті, хто приймають хрещення, проголошуєте публічно про спасіння вашої душі, про те чудо, яке зробив Бог у вашому серці. І коли буде певне нерозуміння з боку влади, з боку роботодавців, з боку рідних, друзів, це не має нас бентежити. Це не має нас дивувати, і чого. І апостол Петро дає відповідь на це питання, і ми прочитаємо з вами перше послання апостола Петра, 2 розділ, з 21 по 25 вірші. «Бо ви на це й покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. Він не вчинив ніякого гріха, не було лукавства в устах Його. Коли Його злословили, Він не злословив взаємно. Страждаючи, не погрожував, передавав те судді праведному. Він сам підніс гріхи наші тілом своїм на древо, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ранами Його ви зцілилися. Бо ви були, як вівці, блукаючі, що не мають пастиря, а тепер ви повернулись до пастиря і охоронця душ ваших». Я хотів би, щоб в цьому тексті ми побачили з вами 3 дії. 3 дії Бога в житті християнина, які повністю визначають напрям життя. Те, про що сьогодні публічно проголошують наші брати і сестри. Кажуть, так, ми готові. Це не означає, що вони починають це робити. Ні, вони вже так живуть. Але сьогодні цей маркер, певна віха в їхньому житті. Ми потребуємо цього, тому що ми надто заклопотані. І ось ці маркери для життя, вони нам потрібні. Якщо пам'ятаєте, ізраїльський народ, він ставив каміння для того, щоб пам'ятати. Так от хрещення – це певне каміння в вашому житті, щоб ви пам'ятали. Сьогодні ви не починаєте жити свято. Сьогодні Бог не починає працювати в вашому житті, Він продовжує. Ви продовжуєте жити свято. Але ось ця урочиста подія в житті тих, хто приймає хрещення, вона є певним камінням, щоб цей день запам'ятався на все життя. Отже, 3 дії Бога в житті християнина, які визначають напрям життя, про які говорить апостол Петро. І перше, про що ми читаємо: «Бо ви на це і покликані». І перша дія Бога – це покликання. Ми покликані. І Петро говорить, на що ми покликані, щоб іти Його слідами. І вище Петро говорить про рабів,
Як важко читати контекст цього уривку, тому що раби були найнезахищенішою верстою населення в ті часи. І він звертається до тих, кому найважче, щоб ті, кому найлегше, прочитавши, і подумали, якщо Петро звертається до них, то і я можу так жити. Петро, звісно, приводить в приклад Ісуса, бо Він прийшов у це земне життя як самий незахищений. Він народився не в царському палаці, він народився в хліві. В незаможній родині, в родині, в якої не було грошей, бо вони принесли лише голуба в жертву, в них не було ніяких зв'язків. Звичайний хлопчик, який прожив таке саме життя, як я, яке я пережив, мені 42, він помер десь у 33. Але він прожив з повною святістю, його життя було наповнене правдою, його життя було наповнене смиренням, його життя було наповнене повною довірою Небесному Батьку. І ми про це читаємо в цьому уривку. Бог закликав людей свого часу до свідомого, свідомого служіння Богу, від навернення від ритуалів до живих відносин з Небесним Батьком. І ось це проголошують наші брати і сестри свідомість. Тому що Біблія – це про свідомість, про свідомий вибір. І саме тому наші брати і сестри, вони мали певний період спілкування для того, щоб мати свідомість в тому, що вони будуть робити. Сьогодні хрещення, яке будуть приймати брати і сестри, це не початок життя, не початок святості, смирення чи повної довіри Богу. Це проголошення того, що вони вже так живуть. Це проголошення того, що це відбулося в момент відродження. Це публічне проголошення повної довіри Богу во всьому своєму житті. Проголошення повної залежності від Бога. І саме в цьому ключі треба читати слова апостола Петра, які він каже вже в 3 розділі про хрещення, так і нас нині. Понині подібне цьому образу хрещення не обмиття тілесної нечистоти, а обіцянка Богові доброго сумління, спасає воскресінням Ісуса Христа. Брати і сестри, це дуже важливо. Я нічого не можу обіцяти Богу. Бо як тільки я пообіцяю, я колись пообіцяв Богу добре сумління, коли був в цьому басейні, ну не в цьому, в іншій церкві, але в воді. І я щирим серцем говорив: Господи, я так хочу жити свято. Скажіть, чи робив я прогріхи в своєму житті, чи робив я помилки? Питання риторичне. Так, робив. Господи, я повністю залежу від Тебе. І коли Петро пише ці слова, що хрещення – це обіцянка, то це як маленька дитина пообіцяє іншій маленькій дитині щось. Мій Марк, він дуже часто обіцяє щось своїм друзям, якісь, можливо, подарунки, але їх купує хто? Батько, бо в нього нема нічого свого, взагалі нічого. Він нічого не може пообіцяти, бо він пустий, в нього нічого немає. Все належить мені, я батько. Так і в житті наших братів і сестер, в них немає сили. Вся сила виключно у Бога. І коли ви будете щось проголошувати, проголошуйте це в повному смирінні, з розумінням повної залежності від Бога. Господи, у мене немає сили жити свято. Я грішник, який тільки по Твоїй милості стоїть у цій воді. І в смиренні говорить: так, Господи, прошу милості і обіцяю, наскільки це можливо в моїх силах, я зроблю все, що від мене залежить. Я прикладу всі зусилля, які залежать від мене, щоб продовжувати святе життя у залежності від Тебе. Сьогодні наші брати і сестри проголошують свідомий вибір як результат дії Божої в їхньому житті, оцю рефлексію на поклик Божий до виходу з зони комфорту. Отже, на це ви і покликані. Покликані страждати. Покликані страждати.
Це дуже некомфортні слова. Але ми покликані страждати. Тому не дивуйтеся. Не дивуйтеся, коли нас не сприймають люди. Не дивуйтеся, коли ображають. Не дивуйтеся, коли глузують, сміються. Не дивуйтеся, бо учень, він не більший за учителя. Мене гнали, каже Ісус, і вас будуть гнати. Мене не сприймали, і вас будуть не сприймати. І саме на це, готовність на це публічно проголошують наші брати і сестри. Отже, ми покликані Богом до святого життя, до смирення, до залежності від Бога. Чи розуміємо ми з вами, що поклик Бога у нашому житті – це не поклик до безтурботного життя? Нічого не зміниться. Вам не піднімуть стипендії, пенсії, зарплати? Ні, не буде такого. Ви не станете здоровіше фізично, не зникнуть хвороби. Ні, цього не буде, ніхто вам цього не обіцяє. Але коли ви вийдете з води, буде ще більш ревне бажання жити свято. Буде ще більш ревне бажання догодити Господу в своєму житті. Чи віримо ми, що Бог може дати щастя та спокій в самих скрутних обставинах? Він не змінюється. Якщо в часи апостола Петра, коли церква зазнавала гоніння, серця християн були наповнені спокоєм, неземним спокоєм, то Бог не змінився. І в цей наш час скрутний, важкий, Бог може дати спокій, неземний спокій, де б ти не знаходився, на передовій. Де б ти не знаходився, у шпиталі, де знаходиться наш брат Володимир, допомагаючи пораненим, де б ти не знаходився, Бог може дати спокій. Чи готові ми до страждань? Так, як був готовий наш Господь Ісус, який дав нам досконалий приклад, щоб ми йшли слідами Його. Отже, перша дія, яку ми побачили з вами, Божа дія в нашому житті – це покликання. Друга дія, ми читаємо про неї, Він сам підніс гріхи наші тілом своїм на дерева, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності, ранами Його ви зцілилися. Інші переклади передають, можливо, трохи точніше зміст цього тексту, бо кажуть, ви були зцілені. Тобто це не моя дія. Я не лікар своєї душі, і ви не лікарі. Ні одна людина не може зцілити себе, тільки Господь Ісус. Сьогодні людство, на жаль, не готове визнавати власне захворювання. І мова не про СНІД, не про коронавірус, мова про гріх. І коли Петро говорить про гріх в житті людини, він підкреслює, самостійно людина здолати гріх не може. Потрібен лікар. Ісус. І Ісус про це каже, що лікаря не потребують здорові, потребують хворі. Церква – це лікарня. І сьогодні брати і сестри публічно проголошують, так, у нас є хвороба на гріх. І ми залежні від Ісуса. Ми не можемо вилікуватися самі. І білі одежі – це символ того, що Ісус робить білими. Ісус може омити душу. Не людина. Нема у людства таких ліків, які б вилікували душу. Ні один психолог, психотерапевт, коуч, ніхто не допоможе. Виключно Ісус. І Петро говорить, що за те, щоб людина зцілилася, ціна була занадто висока. Це не $100 за прийом до коуча якогось, ні. Це смерть Божого Сина. Для того, щоб сьогодні ти стояв у білих одежах, Ісус помер за тебе. Для того, щоб сьогодні ти проголошував визнання Бога в своєму житті, Ісус помер за тебе. Ти мав помирати, я мав помирати на хресті, але Він зробив це за нас, замість нас. Лікар забрав наші хвороби на себе. Взагалі, якщо дослідити цей уривок більш ретельно, це повністю парафраз або алюзія, тобто
Петро звертає нашу увагу, хочу, щоб ми подивилися на 53-й розділ книги пророка Ісаї. Петро каже, що Ісус зробив це для людей. Він підніс гріхи власним тілом на хрест. Він отримав рани. І результатом цього є те, що людина може, вмерши для гріха, жити для праведності, бути зціленою від гріха. Але інколи, на жаль, я свідомо хворію, знаючи, до чого призведе результат цієї хвороби. На жаль, ні одна практика для самовдосконалення. Більшість вони зовні працюють, вони можуть зробити нас моральними людьми, але зсередині ніхто не змінить серце, тільки Ісус. Любити ворогів Божою любов'ю може навчити тільки Ісус. Тільки Ісус може змінити серце. Він не просто взяв наші гріхи ззовні, але Павло говорить більше, доповнюючи слова Петра, що ми отримали зцілення і можемо вмерти для гріха. Ісус зробив надзвичайне, бо в другому посланні до Коринтян Павло каже, бо того, хто не віддав гріха, Він учинив, тобто Бог учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в Нім. Річард Фостер в книжці «Духовні навики» каже, нове життя дає нам можливість вийти за межі впливу гріха. Раніше я не міг не грішити, сьогодні я вільний, я можу не грішити. І за допомогою свідомого вибору нашого способу дій, і ми можемо відокремитися від гріха, ми можемо померти для гріха. І це тільки виключно тому, що Ісус дає нам сили. Сьогодні хрещення – це проголошення відкритих очей. Ваші очі відкрилися. Відкрилися в момент покаяння. Сьогодні ви проголошуєте це публічно. Говорячи так, ми тепер знаємо, що таке добро, що таке зло. Ми знаємо, наші духовні очі відкрилися. Наше духовне серце, ось ця духовна людина, вона чутлива тепер до самих малих проявів гріха в нашому житті. Ми проголошуємо про це. Проголошуємо публічно. Ми сьогодні проголошуємо смерть для гріха і життя для праведності. Рани Ісусові, каже Петро, наше зцілення, і це величезна ціна. Сенека, один з філософів античності, каже про розп'яту людину, що вона розлучається з душею по краплині, тому що люди вмирали на хресті досить довго. Так, Ісус, порівняно з іншими, помер швидко, батько позбавив його, щоб він не висів на хресті там декілька днів. Це було дуже важко. По краплині. По краплині. І це заради тебе і заради мене. Отже, задаємо собі питання. Християнство – це не практика самовдосконалення. Якщо ти сьогодні прийшов сюди, щоб вдосконалити своє земне життя, це помилка. Цього недостатньо. Маєш змінитися зсередини. Чи зцілений я від гріха? І як наслідок зцілення, чи є в мене праведне життя, яке бачать оточуючі? Моя родина, мої діти, моя дружина, ті, хто оточують мене на роботі. Чи розумію я, що церква – це лікарня, де зібрані люди, які розуміють потребу в зціленні? Це не досконалі люди, не ідеальні люди, а грішники, які розуміють потребу в зціленні. І це те, що роблять сьогодні наші брати і сестри, приєднуючись, я б не сказав, до церкви, до помісної спільноти, можливо, через членство, бо вони вже в небесній церкві. Їхні імена вже записані в книзі життя, але приєднуються до спільноти, де не ідеальні люди. І розуміючи власну неідеальність. Отже, друга дія Бога, яку ми побачили, це зцілення. Це зцілення. І третя дія Бога, про яку ми читаємо. Бо ви були як вівці, блукаючі, що не мають пастиря, а тепер ви повернулись до пастиря і охоронця душ ваших. І знову я вимушений звернутися до інших перекладів. І інші переклади передають трохи точніше зміст. Ви були навернені, бо сам я навернутися не можу. В мене немає такої сили, я ніколи не шукав Бога. Я не шукав Бога, Бог знайшов мене. Бог зупинив мене, як Савла, і вас Бог зупинив.
Це не ваш вибір, Бог зупинив. Ваші серця відкрилися. Так, ви полюбили Бога всім серцем, але перша дія була від Бога. Кожна людина має власний життєвий шлях до того, як Господь навернув її. Його треба пам'ятати. Про це, до речі, говорить апостол Павло, коли згадує декілька разів, який він був до навернення. Коли ти пам'ятаєш, яка у тебе була хвороба, ти ціниш те, що зробив для тебе лікар. Коли ти пам'ятаєш, ким ти був, ти дуже ціниш те, що зробив для тебе Ісус. І кожен був грішником. Навіть якщо твоє дитинство і молодість, вони не проходили досить спокійно, тобто нема таких бурхливих подій в твоєму житті, але все одно гріх панував в твоєму житті. Це неминуче, бо у людей, які не знають Бога, гріх панує в життя. Життя людини повне гріха, навіть якщо вона на вигляд веде моральне життя. Без Бога людина, як блукаюча вівця, яка страждає без пастуха, потрапляючи в різні пастки. Навернення Богом людини до Творця душі говорить про те, що Бог відтепер стає її пастирем і охоронцем. Дві думки, які накладають певну відповідальність і дають надію. Бог стає пастирем. Тобто відтепер, коли я відроджена людина, я маю йти Його слідами, я маю слухатись свого Небесного Батька. І сьогодні ви це проголошуєте. Проголошуєте покору Небесному Батькові. Публічно говорите про те, що так, Господи, ось раб Твій, кажи, що я маю робити. І це не завжди легко, бо наш розум може казати робити щось інше. Бог може казати через Слово Своє робити дії, які будуть здаватися дивними в очах інших людей. І я маю робити вибір на користь Божого Слова. Навернення Богом людини дає можливість звільнити розум, бо є той, хто хоче піклуватись про мене. Як легко моєму синові. Бо в своїх 7 років він просто відкриває холодильник і бере їжу. І йому байдуже, звідки то взялося в холодильнику. Він не задається питанням, де батько бере гроші. Він не задається питанням, де брати одяг, бо він дитина. І в нього є охоронець, його батько. Коли він захворіє, я буду про нього піклуватись. Мама буде про нього піклуватись. Коли він голодний, батьки будуть його годувати. Ви сьогодні проголошуєте, що у вас є Небесний Батько. Публічно проголошуйте: Господи, я довіряю Тобі своє життя, Ти мій охоронець, бо так каже апостол Петро, ви повернулися. Бог навертає нас до пастиря і до охоронця. Бог ніколи не переставав піклуватися про людей, про всіх без виключення. Бог ніколи не переставав охороняти людей, але, на жаль, людина сама уходить від охорони Божої. І в мене є цей приклад. Моя старша донька, на жаль, вона вийшла із-під батьківської охорони. Це її свідомий вибір. І вона деякий час живе своїм життям. У неї дуже багато проблем наразі, дуже багато проблем. Але це її свідомий вибір. Мені, як батькові, боляче. Сьогодні ви проголошуєте про те, що ви повернулись до пастиря. Колись були без пастиря, а тепер повернулися до пастиря і охоронця, бо Бог ніколи не переставав вас любити, ніколи. І сьогодні, якщо ти ще не маєш тісних відносин з пастирем і охоронцем, небесним пастирем і охоронцем, повернись до нього. Він чекає, він завжди чекає тебе. Подивлячись на братів і сестер в білих одежах, які проголошують те, що вони повернулися до пастиря і охоронця, зроби цей вибір. Коли буде заклик до покаяння, зроби цей вибір. Повернись до свого батька, бо твоя душа створена Богом. Ти не належиш собі. Він хоче в повній мірі показати тобі, як він тебе любить, як він тебе охороняє. Що його заповіді – це не тягар, вони легкі і приємні.
Хрещення сьогодні – це проголошення того, що брати і сестри вже не блукають, а знайшли правильну дорогу і мають пастиря. Вони стоять на правильній дорозі. І це публічне проголошення. Отже, брати і сестри, чи визнаєте ви, чи визнаю я владу Ісуса над нами? Чи визнаєте ви владу Ісуса над вами? Амінь. Чи довіряємо ми всю нашу журбу Богові? Всі наші проблеми, переживання, турботи, які б вони не були, бо Він готовий взяти їх на себе, як люблячий батько. Отже, ми прочитали з вами текст Святого Письма, послання апостола Петра, 2 розділ, з 21 по 25 вірші. І ми побачили з вами три дії Бога в житті християнина, які повністю визначають напрям життя. Ми покликані Богом, ми зцілені Богом, ми навернені Богом. Так, це нелегко. Ми розуміємо, що наш поклик іти слідами Ісуса, і це сліди страждань. Це сліди страждань. Ми маємо зцілення від гріха, і ми маємо проводити життя в праведності, бо Ісус дає нам на це сили. Відчувши Боже навернення, ми маємо упокорюватись перед Богом і довіряти Йому всі наші проблеми. Без виключення, всі наші проблеми, бо Він є люблячий батько, який готовий, хоче турбуватися про нас. І хрещення сьогодні – це свідоме проголошення братами і сестрами розуміння жертви Ісусової, готовності повторити шлях Ісуса. Це не початок шляху, я ще раз підкреслюю, це не початок, це публічне проголошення продовження шляху. Це розуміння власної гріховності, це проголошення розуміння власної гріховності і сили Божого зцілення для життя в праведності. Вони сьогодні проголошують про те, що вони розуміють Божу владу в їхньому житті і готовність підкоритися Богу як доброму пастирю, передавши Йому всю журбу. Нашому Богу слава на віки віків. Амінь. Помолимось.